Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 16 січня. Сьогодні у випуску. Проїзний як порятунок від здорожчання проїзду. Міські посадовці радять сумчанам придбати абонемент. «160 грамот» – у Сумах нагородили переможців другого етапу всеукраїнських олімпіад. Виставка, присвячена 30-річчю сумської флористики, відкрилася в міській галереї. З 1 лютого вартість проїзду у комунальному транспорті становитиме 4 гривні. Таке рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету. Чим аргументують таке підвищення і як можна зекономити, сьогодні розповіли у міськраді. У тролейбусах та автобусах сумчани їздять за старими цінами. Але з 1 лютого вартість проїзду у комунальному транспорті становитиме 4 гривні. Таке рішення ухвалили члени виконкому 15 січня. Подорожчання аргументують збільшенням кількості маршрутів. У зв'язку з тим, що ми раніше випускали тільки на лінію 40-42 тролейбуса, то зараз ми збільшили кількість маршрутів. І ті маршрути, які раніше не діяли, вони сьогодні вводяться в дію. За рахунок збільшення кількості тролейбусів, які випускаються на лінію, це мінімум 10-12 одиниць уже на сьогодні, а звичайно і збільшення кількості водіїв, які працюють на цих маршрутах. У нас у електротрансі збільшилась вартість електроенергії, сума, загальна сума, і загальний фонд заробітної плати, який вони виплачували. Тарифи обґрунтовані і потрібні для того, аби підприємство і надалі функціонувало, говорить очільник КП «Електроавтотранс». Ми в тариф не вкладуємо змінник електроенергії, який в 2019 році мав прийняти. Ми не вкладуємо зміни приведення до відповідності заробітної плати згідно галузевої угоди. Тому, на жаль, ми не маємо, ми не маємо права цього робити. І якщо тариф по електроенергії розбрався з розрахунку 2,86 по 2018 році, то ви всі знаєте, регулятор з цього року ввів абсолютно нові правила використання електричної енергії, тільки передоплата і збільшення тарифу. Тому, на жаль, з лютого тариф збільшується майже на 20% для комунального, для наших підприємств, для комунальних по електроенергії. І це теж не враховано в розрахунок тарифу. Вартість 4 гривні залишають і для автобусів. Вчора ми спілкувалися з членами виконкому, варіанти були різні. Більшість настоювали на тому, що на сьогодні треба, щоб зменшити нагрузку на бюджет, в принципі, а його й нема фактично, і чого чекати ми не знаємо, то дати 4 і 5 гривень. Але в порядку обговорення, оскільки бюджетом на 2019 рік невелика сума, я вже сказав, 10 мільйонів, вона вдвічі-втричі там менше, але передбачена на відшкодування різниці в тарифах уже бюджетом 2019 року, то ми погодились на те, що те, що стосується автобусів, ми все-таки залишимо 4 гривни. Через зміну місця реєстрації обласних підприємств і установ бюджет Сум втратив 74 мільйони, говорять посадовці. Це призвело до зменшення фінансування соціальних програм. Чи є програма, наприклад, електротранспорта соціальною програмою? Будемо зразу говорити, що те, що стосується відшкодування пільгових категорій, це соціальна складова. І ми цю соціальну складову не трогаємо, і ця соціальна складова буде погашена. Те, що стосується різниці в тарифах, її можна вважати соціальною, тому що, наприклад, кожний мешканець повинен буде сплачувати більшу суму. Пенсіонери користуватимуться громадським транспортом безкоштовно. Для студентів, учнів перших 11 класів збережено пільгу у 50% від повної вартості квитка. Вартість місячного абонементу становитиме 120 гривень. Тобто
практично проїзний квиток дає можливість поїздку здійснювати за 2 гривні. І щоб не було такої збентеженості населення, будь ласка, я купую, я працюю, я знаю, що я їжджу там 20 днів чи 25 днів, а тепер же місячний же ж він не є індивідуальним, тому я їжджу, сім'я моя їздить, я не знаю там, хто там і так далі, і так далі. Тобто тут суттєва пільга, все-таки вона залишається. Пропозиції підвищити тариф у маршрутках міські посадовці розглянуть у лютому. Втім, вже нині говорять, будуть наполягати, аби для пенсіонерів та учнів залишився пільговий тариф. Марина Карпенко, Андрій Чищенко, АТВ. Чи вважають сумчани нові тарифи у комунальному транспорті обґрунтованими та як будуть заощаджувати, дивіться просто зараз. Трошки розстроєна, якщо чесно, тому що і так виходить, як би зарплати, не знаю, немножко може якось ростуть, але у некоторых і не ростуть зарплати. Так що я категорично проти. Абсолютно нейтральна дівчинка, тому нічого більше додати. Отрицательно, звісно. Хоча я пенсіонерка, я думаю, льгота залишиться для пенсіонерів. Для нашого міста розстояння дуже небольшие, тому що ж повищати транспорт. Ну, треба так треба. У мене средства не дозволяють їздити на транспорті. Ну, не всі ж пенсіонери, всім на роботу треба ходити, їздити треба, і дітей в садики возити. Тобто негативно? Я негативно відношусь, лично. Ну, що я можу сказати? Рахіти. І все. Дуже погано. Пенсія мінімальна. Не вистачає на опалення, на комунальні послуги. Туди, куди я добираюся на роботу і в тому стані, в якому знаходяться тролейбуси, як ми до Хімпрома їздимо, це зовсім не обґрунтовано. Це принизливо. Чи можливо використовуєтесь проїзним квитком, щоб це можливо купляти його? Думаю, що буду купляти, так зручно. Якось ну, не хочеться, щоб підвищили. Я думаю, це вже перебор. Так как и так уже проезд по 5 гривен, это в маршрутке, а в коммунальном транспорте, по-моему, по 3,50. А по 2,50 до 4? Ну, в автобусах по 3,50, и то автобусы ходят как попало на Барновку, вообще ужасно. То есть раньше ходили там в 10, шел последний, а сейчас вам скажу, даже на 10 минут убрали, на 10 минут раньше, в 20 минут, по-моему, 10-го. То есть, ну, в городе находиться, возможно, только до 9 часов. Якщо хочете виїхати. Не треба підвищати. Хто ж буде відноситися нормально, всі плохо. А скажіть, будь ласка, чи обґрунтовано це роблять, як ви думаєте? Звісно, ні. У нас нема всього обґрунтованого. Роблять, що попало. Патріотична лівоцентристська політична сила, яка зможе повернути довіру людей до влади через соціально орієнтовані закони і розумну економічну політику. Так характеризує партію її очільник. У Сумах відбулися відкриті збори обласних соціал-демократів. Про новий план для країни, орієнтований на простих людей, далі в сюжеті. На відкритих партійних зборах Сумської обласної організації соціал-демократичної партії близько 500 людей. Партійці з усіх міст і районів Сумщини та представники профспілок. Вважають, в сьогоденні України настав час впроваджувати саме лівоцентристські ідеї соціал-демократії. Адже така соціально орієнтована модель державної влади вже довела свою ефективність в країнах Північної Європи. А тому, вірять, може змінити й суспільно-політичну ситуацію в Україні. І дослідження самих сподівань і політичних вподобань українців доводить, що попри навіть шалений підйом національної самосвідомості, десь приблизно 40% людей мають глибинні соціал-демократичні, патріотичні, але соціал-демократичні переконання. Тому це перспективна ідея і як для держави, і як для розвитку партійного будівництва. Народний депутат України Олександр Сугоняко говорить, 2019-й для України буде політично і економічно напруженим. Рік повернення великих обсягів міжнародних кредитів, вибори президентські і парламентські. І головне – нові надії людей на краще життя. Тут багато людей, які прожили життя, пропрацювали десятиріччя на цю державу і вимушені виживати на 1,5-2 тисячі гривень. Це перш за все неповага до людей, це неповага до тих, хто створив цю державу. Ось чому, на жаль, молодь, головні носії майбутнього, не знаходять тут для себе перспективи. Тільки
повернення соціальної справедливості, тільки повернення поваги до людини праці, тільки повернення поваги до мільйонів українців, тільки повернення довіри до влади дасть можливість змінити цю країну. Політик переконаний, тільки соціальна держава може дати майбутнє для держави і для нації. Поки що цього немає, але й часу помилятись уже не лишилось. Віра, армія, мова, боротьба з корупцією, економічний розвиток тощо. І все це важливо, дуже важливо. Але я хотів би сказати, що і у віри, і у мови, і в будь-яких перетвореннях в державі є свої носії. Це ми з вами. Це громадянське суспільство. Довіра до влади може бути повернена за однієї умови. Коли буде в наше суспільство повернуто хоч частину соціальної справедливості. Лідер соціал-демократичної партії Сергій Каплін стверджує, за рівнем зарплат, пенсій, кількістю субсидіантів, очевидно, що відповідальної державної політики в Україні не існує. А яка у мене пенсія? 1500 гривень. 2,5 мільйони українців живуть на 1500 гривень. Оце реальний рівень життя людей. І ще вони повинні заплатити пенсії, ще вони повинні заплатити ціну на газ, вони повинні ще вистояти в чергах субсидії, їх ще гвалтують в комісіях, дадуть, не дадуть. Хіба не схоже це все на великий концтабір, де тримають десятки мільйонів наших пенсіонерів? І на що, власне, приречені люди середнього віку і наша молодь? Краще майбутнє залежить тільки від вибору самої людини. Наше завдання разом з вами – почати творити не партію, не перемогу на президентських виборах. Наше завдання більш високе і більш благородне. І більш філософське. Сьогодні ми з вами починаємо чи продовжуємо відновлювати високу абсолютну довіру до посади президента, щоб у такий спосіб об'єднати решті-решт людей і вже цією армією людей добиватися разом рішень від будь-якої Верховної Ради, від будь-якого уряду. Ось що сьогодні потрібно країні. Сергій Каплін певен, після виборів необхідно братись за зміни до Конституції, відновлення економіки, створення законів, які працюватимуть в інтересах простих людей. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, АТВ. «160 грамот». У Сумах нагородили переможців другого етапу всеукраїнських олімпіад. Серед учасників свята «Творча обдарованість» є учні, які показали найкращі в місті результати одразу 6 предметів. Детальніше дивіться далі. Міське свято «Творча обдарованість», яке традиційно проходить у 21-й школі, починається з вистави «12 місяців». На сцені – учні та вчителі навчального закладу. Так трапилось, що в цьому зимовому лісі ти одночасно 12 місяців зустріла. Нікому такого не вдавалось. Ти по самій коротенькій доріжці сюди прийшла. Інші рок за роком, година за годиною, хвилина за хвилиною йдуть. А ти одразу по коротенькій. Запам'ятай цю стежину, нікому не розповідай. І не розказуй, звідки пролісків набрала. У сумських школах завершилось проведення другого, тобто міського етапу всеукраїнських олімпіад. Найвищі результати зі знання математики, української та російської мови показала 11-класниця Дар'я. Використовувати весь час, який в тебе є. Тобто, якщо ти їдеш в маршрутці, то можна слухати під час цього аудіокнигу, наприклад. Тобто, просто не витрачати час. Призові місця з правознавства російської та французької мов вибирала Діана Ярова. Я приїхала 3 роки назад, я з міста Горловки, і дуже хорошо мене зустріли. Я учусь в гімназії, у нас дуже привітливі всі вчителі, і ніякого бар'єра не було. Конкуренти на міському етапі олімпіад були сильними, зізнається дівчина. Це можливо самоутвердитися, і ти більше себе можеш організувати і проявити себе. От дійсно, це вот проявить себя в чём-то, посмотреть, насколько ты способен. И, конечно, учителя многие очень поддерживают, и спасибо им большое за это.
Олімпіади зі знання шкільних предметів проходять у 4 етапи – шкільний, міський або районний, обласний та всеукраїнський. Розпочався третій етап олімпіад і третій етап конкурсів, тому 106 із 18 закладів, 106 наших школярів беруть участь у третьому етапі всеукраїнських олімпіад. Ми їх вітаємо, налаштовуємо на перемогу, хочемо бачити їх успішними, задоволеними і в комфортних умовах. Троє школярів-переможців отримують президентську стипендію, четверо – голови обласної адміністрації і 20 – стипендію міського голови. Шестеро із наших сьогодні присутніх переможців – це учні, які перемогли в 4-6 олімпіадах або конкурсах. 17 з них – це переможці мінімум трьох конкурсів і олімпіад. Тому це важливий захід, і якраз я бачу в цих дітях майбутнє нашого міста. За наполегливу працю переможці отримують грамоти і подарунки. З української мови та літератури, математики, економіки, російської мови та літератури, а також на обласному етапі міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. Твори видатних митців Сумщини презентували в обласному художньому музеї. Виставку присвятили 80-й річниці заснування Сумської області. 2019-й в обласному художньому музеї буде присвячений роботам видатних митців Сумщини – від минулих століть до сьогодення. Розпочинають цикл виставок експозицією до 80-ї річниці заснування Сумської області. Представлені твори, близько 30 творів з наших фондів, і це просто перлини нашого музею. Взагалі тут представлені художники від початку 20-го століття, практично до 21-го століття. Наприклад, той самий Василь Єрмоленко, який помер тільки в 2015 році і працював до кінця свого життя. А відкриває нашу виставку такий художник, як Никанор Анацький, тобто наш перший директор. І твори, наприклад, графічні, які представлені Георгія Нарбута, то це початок 20-го століття. Тобто повністю 20-те століття ми намагалися показати його в нашій невеличкій виставці. Це всі наші виходці, це просто всесвітньо відомі прізвища, імена, які народилися на нашій Сумщині, чим ми багаті. На виставці – мистецький доробок Олександра Богомазова, Роберта Фалька, Федора Кричевського, а також скульптурні композиції Івана Кавалерідзе. У нас один з кращих музеїв в Україні, один з кращих музеїв. Роботи у нас є дуже високого гатунку, тут Кричевський, три покоління, це взагалі така робота, яка вже знає, мабуть, весь світ, вся Україна це точно знає. І вона в нас. Це дуже цінна робота. Те, що у нас автопатент Кричевського, всі хотіли його розривали, а вона в нас залишилась. Тут є і для себе відкриття, теж зробив випадково абсолютно, 10 років, може 10 назад, коли я побачив роботу свого вчителя, який вчив мене ще в художньому училищі. А у нас тут патент Зенковецький, залишилась його робота. Представлені роботи – лише мала частина колекції Сумського обласного художнього музею. За 100 років його існування до музейних фондів вдалося зібрати близько 17 тисяч експонатів. Цей колектив, треба вам подякувати дуже сильно, з тим, щоб ви зберегли таку велику спадщину, що на відміну дуже багатьох інших музеїв, тут це все максимально можливо було зроблено, щоб в тих важких умовах ви працювали і зберегли, ці чудові твори мистецтва. Тому я вітаю всю культурну Сумщину з 80-річчям нашої області і впевнений в тому, що ми починаємо нову епоху, новий шлях розвитку і відродження нашої культурної спадщини. Виставка «Видатні митці Сумщини» триватиме до 10 лютого. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Вчителі, інженери, науковці, журналісти і політики – всі захоплюються нею. Виставка, присвячена 30-річчю сумської флористики, відкрилася в міській галереї. Хто закохав городян у природну красу і допоміг відшукати гармонію дивосвіту – дивіться в нашому наступному сюжеті. Дивні квіти з соломки, птахи із бересту. На творчість митців надихає краса природи. Вперше виставка флористики пройшла у Сумах в 1988 році. Зробила виставку в Домі природи. З цього і все і почалось. Тобто
оказались в Сумах изумительные люди, которые не безразличны к природе, к искусству, к творчеству. Я на насосе энергии Маши проработала 22 года в клуб «Природа и фантазия». Но кроме этого, первыми пионерами были клуб «Ровесник» для детей чугунно-литейного завода. И вот люди как-то узнавали, то в очереди узнавали, что есть такое творчество. Лариса Шаклеєна для сумських флористів – людина-легенда. Саме вона закохала сумчан у ніжне мистецтво. Про її численних учнів жартома говорять – напекла як млинців. Тепер у співавторстві з природою люди різного віку і професії. Серед них – правозахисник Олександр Соколов. З Ларисою Митрофанівною його познайомила бабуся. Я приглашаю, безусловно, всіх сумчан, щоб вони прийшли, насладилися. І я розумію, що зараз таке час, коли окружає людей агресія, яка-то зло. Я думаю, що ця виставка вселить і погрузить людей в мир теплоти, добра і красоти. Ви можете навіть подивитися мої картини. Понятно, що вони зроблені ще в 3 класі, будучи школьником. Тобто, використовувалися всі підручні матеріали, і сушені листя кукурузи, і манна каша, в тому числі, яка там зображала сніг. Природа щедра, а отже матеріалу для картин завжди вдосталь. Головне – навчитись відчувати серцем гармонію дивосвіту. Тут настільки тонка робота, що любу рослину пізнаєш до виду. Це я вам як ботанік кажу, а як відвідувач виставки, дай Боже, усього найкращого, щоб це натхнення тих людей, які творять красу для нас, для себе, для навколишнього світу, щоб їм творилося. Вони ще чудовіші, вони ще неймовірніші. Роботи сумських митців прикрашають фонди музеїв України, приватні колекції у США, Великій Британії, Польщі та Ізраїлі. Від того, кажуть сумчани, особлива гордість. Самі ж флористи раді довгоочікуваній зустрічі, бо є що згадати і про що помріяти. 30 років флористиці у Сумах – строк чималий, та попереду, запевняють, нові творчі звершення. Анна Світлична, Євген Сердюк, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Бережіть себе, залишайтесь за ТВ.